Čestní otci, drahí bratři Lisary Kolumba, vozlublení u Christi, bratři i sestry. V časi, kdy u naší batkivšiny točí se vína, ми здобулися на відвагу, щоб прибути до Матері Божої милостивої. Наміренням нашого паломництва є турбота про мир і молитва за тих, які віддали своє життя, обороняючи свободу і тих, які покалічені внаслідок воєнних дій. У цій паломничій молитві згадуємо про всіх, хто загинув, особливо про лицарів Колумба, які пролили свою кров за вітчизну чи були поранені на фронті. Маємо теж пам'ятати про їхні сім'ї і огорнути їх нашою турботою. Це є наш обов'язок у спільноті. Виникає він не лише з заповіді любові по відношенню до Бога і ближнього, але й зі слів Господа Ісуса. «Повернуся до вас і зрадіє ваше серце». Отож, Спаситель має приходити до людей через наші вчинки, щоб могти добром перемагати зло і його наслідки. В цьому важкому часі наша віра не може ховатися за почуттям страху. Прислухаємося до слів сьогоднішньої Євангелії. Пригадують вони дуже важливий факт, що ми є спільнотою церкви і що з нами є Ісус, так як Він був із апостолами у човні. І так як їх застала буря, так і з нами трапилася біда. Бурею в нашому житті є нещастя і падіння, наші невдачі, хвороби і терпіння, а тепер і війна. Виявляють вони нашу беззахильність і водночас показують, в чому чи в кому покладаємо нашу надію. Проблемою учнів було те, що вони перестрашилися бурі, чисто по-людськи налякалися. Думали, що Христос, хоча й був з ними, то перестав про них турбуватися, що йому було все одно, що з ними відбувається, і тому кричали: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» А Спаситель на їхнє питання, сповнене розпачі, відповідає: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» Ми також по-людськи відчуваємо страх. Проте він не може нас паралізувати, не може нам заслонити Ісуса, не може ослабити віри. Посеред наших негараздів, невдач і життєвих бур маємо йти до Ісуса, шукати в Нього захисту і рятунку, адже Він завжди поруч. Потребуємо допомоги Ісуса, але не для того, щоб усунути бурю, але для того, щоб могти зростати, дозрівати. Можливо, завдання, яке довіряє нам Господь під час цієї життєвої бурі, якою є війна, є витягнути у жесті допомоги наші руки до тих, хто потребує помочі. Може, Ісус потребує нашого човна, на якому Він зустрінеться з тими, хто Його ще не пізнав і не досвідчив близькості зі Спасителем. Мусимо одноголосно цілим народом звертатися до Бога і просити Його допомоги. Треба з'єднатися у молитві, але складається враження, що нам ще до цього далеко. Чому? Бракує нам віри?
возлюблені у Христі. Христос у Євангелії скеровує до нас цінне повчання. Це послання про мир. На сьогоднішній час це найочікуваніша і найбільш бажана звістка. Саме тепер, коли у світі стільки неспокою, Ісус керовує до нас слова, з якими колись звертався до апостолів. «Мир мій даю вам, мир мій залишаю вам, не як світ дає, я даю вам мир». Ці слова також вказують на те, що Ісус дає нам свій мир, а точніше говорить нам, що наш мир є у ньому, що він є нашим миром. Тому бути християнином означає радіти єдиним миром, джерелом якого є Христос. Свідчення перших християн допомагало багатьом людям віднайти сенс життя. Вносили вони мир у сім'ї і суспільство, в якому жили. В листах з тих часів знаходимо привітання з побажанням миру. Посеред перших християн панувало набагато більше запалу і поширювати мир посеред людей, ніж ми ж нами тепер. Сильніше, ніж ми тепер, вірили і розуміли, що поміж ними є єдиний будівельник миру Ісус Христос. Тому так відважно звіщали іншим послання миру, яке отримали від Христа. Тож нехай стиль життя перших християн буде для нас взірцем. Наслідуємо їхню відвагу і активність у проголошенні світові правди про Божий мир. Пам'ятаємо, що сьогодні Ісус довіряє нам місію поширення миру у світі, звісно, розпочинаючи від власної душі. Потребуємо, щоб наше життя було гармонійно поєднане з Богом, з Його волею, з вимогами заповіді любові і нашим життєвим покликанням. Коли будемо правильно розуміти суть справжнього Божого миру, тоді зможемо будувати мир у наших сім'ях, в нашому оточенні, в нашій батьківщині. І тоді причинимося до того, що заникатимуть міжлюдські чвари і незгода, що буде поширюватися атмосфера доброзичливості, співпраці, взаємного розуміння, а це в свою чергу додаватиме нам духовних сил. Тож розбудімо в собі прагнення свідомо брати участь у пресвятій жертві Ісуса і оживляти свою віру в присутність і близьких Христа, подателя миру. Запрагнімо прийняти Божий дар миру і рішуче поширювати його у світі. На допомогу у цій справі покличмо нашого покровителя, святого Архангела Михаїла, щоб допомагав нам у боротьбі проти негідностей та підступів сатани і був нашим оборонцем. Віддаймося під опіку Пресвятої Богородиці Марії, яка святістю свого життя потоптала голову стародавнього змія, хоча злий завдавав їй болю. Це Діва Марія є переможною матір'ю. Вона є нашою допомогою. Вона є царицею миру. Будуємо навколо себе царство Христового миру, щоб змінилося обличчя нашої землі і щоб на шляху віри ми перемагали стародавнє зло, яке тепер має образ страшної війни. (Кхи)